Понеділок, 2 березня на календарі, на студійному годиннику 16:30. Тож громадське інтерактивне телебачення розпочинає свій вечірній ефірний марафон. Мене звуть Володимир Осе. Сьогодні протягом усього вечора в цій студії для вашого телеглядача працюватиму я. Що ж, одразу нагадую, що ми працюємо наживо, тож чекаємо на ваші дзвінки в студію. Виходьте з нами на зв'язок, на телефон і на відеозв'язок за посередництвом Вайберу та Скайпу. Телефонуйте до нас на прямі телефонні лінії. Телефони номерів постійно з'являються на ваших телеекранах. Що ж, власне, пропонуйте свої думки, свої бачення стосовно тих тем, які будуть озвучені сьогодні в нашому ефірі. Ну, а власне, перший інформаційний блок я пропоную розпочати, як я кажу, з прекрасного. Адже буквально минулого місяця в Львівській національній опері відбулася, без перебільшення, світова прем'єра опери українського композитора Івана Небесного «Лис Микита». Всі з дитинства пам'ятаємо казку поему Івана Франка одноіменну, яка, власне, і покладена в основу цієї опери. І сьогодні з нами погодився вийти на зв'язок співак Львівської національної опери Віталій Роздайгора. Щойно бачив, що він десь уже з'являвся на наших екранах, проте, я так розумію, щось нас роз'єднало. А хотілося б дуже поговорити із виконавцем ролі Лиса Микити в нашому ефірі. Отже, що мені підкажуть оператори, є в нас зв'язок чи ні? Нагадаю, що в опері використані сучасні технології, тобто і 3D-маппінг, задіяні народні інструменти, навіть трембіти. Також маса, надзвичайно цікаві костюми. Власне, поки ми намагаємось з'єднатися із співаком, я пропоную переглянути кілька світлин, власне, які виставлені на офіційній сторінці, на офіційному сайті Львівської національної опери. Ну, ось так от на сайті виглядають ці світлини. Тобто, звичайно, що присутність в залі необхідна, щоб уявити весь масштаб цього дійства, оцінити і гру, і акторів, і співаків. Ну, от, а власне, я вже бачу, що є наш гість з нами. Віталій, добрий вечір вже, напевно, правильно буде так сказати. Добрий вечір. Мене звуть Володимир. Сьогодні я попрацюю з вами в прямому ефірі. Мене добре чути, видно? Так, дуже добре, супер. Чудово. Віталій, ви знаєте, от я подивився кілька сюжетів, подивився фото, і от, власне, із цього дійства, ви знаєте, в мене така асоціація одразу з'явилася. Цирк Дю Солей відомий десь по масштабу, по цим от костюмам, по тому, що там відбувається. Ну, десь от мені здається, що саме так виглядає ця опера. Власне, ваші враження після прем'єрні? Після прем'єрні враження супер, і тому що коли працюєш спочатку на сцені, коли йдуть репетиції, ще не зовсім знаєш, як то виглядає, яка картинка, а коли вже була можливість подивитись залу, коли працювали партнери, працював партнер по ролі так само, і дивишся, коли це все поєднання світло, костюми, 3D-маппінг, 3D-проекції, це просто супер вражає, картинка вражає, взагалі все поєднання,
коли так ви правильно сказали, цирк Дюсовей, щось є подібне, тому що там у нас акробати задіяні, і дивишся, як вони лазять по цих, по цій тканині, як це виглядає, це щось неймовірне. Враження також переповнюють, бо знаєте, вже от тиждень пройшов після так би мовити, перших прем'єрних вистав, і той тиждень так все думаєш, а чи я все добре зробив, чи все вдалось, і такий трошки на адреналіні. Так що багато відгуків почуто, побачено, прочитано, і приємно, що наша така загальна спільна робота сподобалась людям. Угу. От. Ви знаєте, здавалося б, казка Івана Франка «Лис Микита». Здавалося б, казка, проте вдалося з цієї казки зробити масштабне дійство, яке відверто захоплює. Власне, коли ми говоримо про термін казка, в нас, знаєте, така от, знову ж таки, стереотип, якісь асоціація, що це щось дитяче. Проте, наскільки я пригадую, коли режисер, постановник одному з телеканалів, Василь Вовкун, якщо я не помиляюсь, так? Давав інтерв'ю, він сказав, що він взагалі, що, мовляв, головні персонажі казки – це звірі, але його ціль, головна мета була, щоб люди впізнали в рисах цих звірів себе. Як ви гадаєте, чи вдалося, як довелося працювати з режисером, як він вимагав від вас цього? Сам процес нас цікавий. Процес, ви знаєте, процес дуже цікавий. Я почну з того, що відносно казки. Навіть сам Іван Франко, він написав казку, тобто ніби казка називається, так? Але вона є як і для дітей, так і для дорослих. Тому що кожен читаючи, як і дитина, так і дорослий, буде бачити свою сюжетну лінію, свої якісь акценти. Тобто дитина бачить там звірів, чемних, гарних і так далі. Там трошки роблять шкоду, ще щось. А дорослі бачать соціальні реалії, в яких жив Іван Франко 130 років тому, як він написав «Лиса Микиту». І це було тоді актуально і залишається на даний момент актуальним. Я думаю, що ще буде дуже довго актуально, тому що зараз такий світ, і сам Франко, як в тексті прописує такі соціальні речі, тобто каже, що от якщо ти не маєш якоїсь підпори з боку, плечей, так би мовити, то ти нічого не доб'єшся в тому світі. І так само в житті є. І тому Василь Вовкун своєю постановкою він вимагав від всіх не бавитись в таку звичну для всіх дитячу казочку, так, а показувати себе, показувати своє єство, бо тому що в кожному з нас, в кожній людині живе звір. Так би мовити, в якийсь момент він показується, в якийсь момент він ховається. Але так воно є, і в житті ми іноді показуємо себе справжніми, іноді ні. І тому він вимагав, щоб це було як в дитячих звичних для нас виставах, там зайчики, білочки і так далі стрибають. А це просто люди, але от в костюмах таких окреслених звірів, так, і показувати, тобто і людину-звір, як Василь Володимирович казав, щоб його показати. І це було трошки важко, бо знаєте, якісь стереотипи іноді тормозять, що ось треба от так показати, і було важко це все поєднати і показати в стилі гротеску. Тобто я майже до останнього моменту не розумів, в яких моментах, як я то маю показати, бо це настільки важко. Я розумію сам термін визначення гротеску,
Але як його поєднати було? Ну, це було направду дуже важко. Але потім якось воно поступово влилось, щось вдається, щось ще не вдається, але то є розвиток, і над тим треба працювати. Ось. І тут в нас була, знаєте, така творча свобода в своїх діях. Тобто режисер дає завдання, а ти його маєш зробити. Яким чином? Думай сам. Ну, тобто він завжди радив, але він наполягав на тому, щоб кожен давав якусь свою ініціативу. Щоб не було так, що от я тебе тут привів, поставив і граненько чем до стій і все. Ось. Але це дуже гарно, і як мені, як виконавцю ролі Лиса Микити, це дуже допомогло, бо тому що, знаєте, знайшов такі якісь елементи свого характеру, які, напевно, я ніколи не показував на людях, ну так, ну або там між друзями хіба. А тут я зміг собі дозволити показати на великий зал для багатьох людей, які то сприймають по-своєму, знову ж таки. Тобто, чи я правильно вас зрозумів, що в характері Лиса Микити ви побачили частково свої риси? Так? Я свої риси вкладав, звичайно. Вкладав, тому що є моменти, просто це тим треба було прожити, пережити, і так, я якісь такі речі. Десь здалека вони виходять. Це так би мовити, можна сказати, така і трошки сповідь перед людьми, угу. Містями. Віталій, а от скажіть мені, будь ласка, чи якось змінилося ваше бачення цього персонажу Лиса Микити до, скажімо, того, як вам запропонували уже скажімо так, назвімо режисерську версію, тобто у режисера є завжди своє бачення, хоча от в даному випадку це, ну, як на мене, унікальне явище, коли режисер настільки демократичний, що дає можливість акторам самим втілити в життя, продемонструвати того чи іншого персонажа. Власне, ваше сприйняття Лиса Микити, от пригадайте себе, як ще дитячі роки, як ви читали в школі, можливо, пізніше і зараз. Є різниця? О, це колосальна різниця. От це я от перед постановкою опери перечитував знову ж таки. Ну, тобто, щоб ще нагадати, бо вже давно просто дуже читав. І ви знаєте, я читаю зовсім інші слова. Я читаю зовсім інший зміст і суть взагалі цього. Тобто, от власне, от про що йдеться мова тут, що кожен знаходить все своє. Як діти, вони по-своєму дивляться, так і дорослі. І ви знаєте, напевно, що деякі моменти просто дітки не зрозуміють, а дорослі побачать сьогодення. Тоді, от, власне, тоді виходячи з такого формулювання, як ви гадаєте, саме така постановка Лиса Микити – це радше для дорослих, чи все-таки і на дітей, на дитячу аудиторію він також розрахований? Розрахований як для дітей, так і для дорослих. Це, так би мовити, для сімейного перегляду, як сказав Василь Вовкун. Тому що, бо в нас звикли так, от якщо є в нас дитяча вистава, попелюшка, так, і от на неї йдуть всі дітки, бо їм цікаво, гарно, красиві костюми, музика, постановка, все. І от в основному приходять там бабусі з дідусями і з дітками. А це, власне, щоб не тільки бабусі з дідусями і дітками, а також батьки з ними приходили, бо їм також це буде цікаво подивитись, послухати і щось для себе переосмислити. І хтось може і себе впізнає в кожному з тих образів, в кожному з героїв, які є на сцені, не тільки в Лисі Микиті. Так що це сімейна опера. Угу. Віталій, скажіть, будь ласка, Лис Микита
позитивний чи негативний персонаж? Як ви гадаєте? Знаєте, він з одного боку ні позитивний, ні негативний персонаж. Тому що він є, якщо брати просто не як звіра, так, лис, mm-hmm. там, дайсь, вовк, а як людина, то він є та людина, яка живе в тих умовах, яких, ну, яких він народився, в яких він існує. Так само от ми є, кожного дня ходимо на роботу, і в нас є ті умови, те суспільство, яке нас оточує. І він просто, враховуючи всі нюанси, він живе. Просто живе і все, як йому вдається. І так само Лис Микита, він не показаний, що він є якийсь такий, ну, кажуть про нього, що от він такий збитки робить там і так далі, і тому подібне. Ну, але він протестує тій системі, і там так само монологи є, в яких, що він просто, ну, обурюється тому ладу, тому стану, тій владі, яка є в тому місці. І так що негативу я в тому дуже великого не бачу. Угу. От і позитив, що він так от знущається з тих, хто з нього знущається. Угу. От він такий між тим. Хоча, ви знаєте, в опері загалом немає жодного позитивного героя, якщо так брати. Бо всі хтось мають якісь, як то кажуть, десь в скелетик в шахі. Ну, ви знаєте, кажуть, що актори вживаються в свої ролі, полюбляють свої ролі, і дехто не виходить уже зі своїх ролей, трапляється і так. От. Але, от, власне, полюбили ви цього персонажа? Так. Полюбили. Це гарний персонаж. Гарний персонаж. Мені вже колеги по роботі кажуть, ну, я там готуюсь до вистави, грим і так далі. От і кажу, ну ти от ходиш, все нормально, а потім тільки ти вдягаєш костюм, вдягаєш маску, все, ти вже інша людина. Ти вже по-іншому ходиш, ти вже по-іншому дивишся, якась міміка з'являється. Ну я кажу, ну так, я мушу трошки якось налаштуватись до того. Але в принципі зняв грим, яким був, таким і залишає в житті. Це є сцена, це є роль на сцені, а в житті то так, як є. В такому випадку, Віталій, скажіть, будь ласка, ну от, знаєте, як кажуть, в кожній касті є мораль. Оскільки вам персонаж Лис Микита настільки припав до душі, скажіть, будь ласка, а чи не почали ви десь уже виправдовувати його в інколи, ну, не дуже чемних чи благородних вчинках? Ні, не виправдовую. Він такий, як він є, і він є з позитивом, є з негативом, але це, мені здається, нормально. То всі люди мають якісь позитивні і негативні риси, і так само він. Але Лис в тій виставі, взагалі за Франком, на мою думку, він того не встидається, яким він є, і він не хоче бути, щоб його чи любили, чи ненавиділи. Він просто собі от так живе. І виправдовувати його якось не знаю. Я не маю намір. Скажіть, будь ласка, ну, окрім головного персонажа в виставі, даруйте, в опері «Маса» і інших, ну, напевно, для наших телеглядачів найбільше, хто запам'ятався, з кого кепкували, самого імені, це мавпа Фрузя, пригадують. Звичайно, пригадують Вовка, головного суперника по самій касті, з яким у Лиса в результаті поєдинок оцей от іде словесний, хто хит. Тріший. Як ви гадаєте, чи не затьмарив
Лис Микита в опері, от сам персонаж, решту дійових осіб? Чи вони на такому фоні можуть проявитись і так, щоб на них звернули увагу, і щоб також люди побачили в них якісь свої риси, чи, можливо, впізнали повністю себе? Ви знаєте, в Лис в опері він, ну, взаємодіє зі всіма партнерами, зі всіма іншими персонажами, і кожен персонаж розкривається в таких невеличких або сольних якихось шматках, так, або в дуетних. І мені здається, що на рівні просто Лис їх об'єднує. Між, бо він зі всім, він має там спочатку з ведмедем дует, потім з котом, потім з борсуком Бабаєм, який єдиний зі всіх звірів, тих зі всієї ради, так би мовити, є його другом, бо решта всі проти, ну, є противниками Лиса. Ось і кожен має такий невеличкий шмат, ну, хтось більший, хтось трошки менший, шматок, щоб себе показати. А Лис, про, я ж кажу, просто об'єднує в таку такий загальний ланцюг, таку загальну кінострічку, так би мовити, всіх, щоб, де виходить загальна картина. Угу. Тому не затьмарює, напевно. Думаю, так. Далі, скажіть, будь ласка, ну, було б задіяно взагалі в цій постановці дуже багато гостей з-за кордону. Ну, давайте розпочнемо із диригента-постановника, це представник Сполучених Штатів Америки, так, Теодор Кучер. До речі, прізвище таке доволі, як на мене, українське. Чи немає в нього коріння десь з України? Ні, він якраз, як він називає себе, американець українського походження. Угу. Так, так, чи вперше працювали з цим диригентом? Ні, ще працював перед цим є така балетна постановка «Пульчинелла» і «Весна священа». То, власне, ми в Пульчинеллі вперше зустрілись, там є троє солістів, сопрано, тенор і бас. І от ми якраз перша наша така спільна робота була, а це вже друга, так би мовити. Як працюється із людиною з іншої країни, з іншого світу, проте з українським корінням? О, прекрасно. Прекрасно. Ми знайшли спільну мову, багато мали про що поговорити, про взагалі про саму концепцію опери, і не тільки, і так що дуже гарно, дуже гарно. Марчелло Алджері, італієць, займався, власне, танцем, тобто був балетмейстером. Розкажіть трішки про цю частину, тому що, ну, невід'ємна частина, це, звичайно, і голоси, і те, що діється на сцені. Ну, з Марчелло Алджері – це фантастичний балетмейстер. Я так само, він був постановником Пульчинелли і «Весни священої». Так? І я тоді, ну, захоплений просто від ідеї, від цього, що він створює, так, що він робить з балетом, як це виглядає, ну, це щось фантастичне. І ми з ним також працювали, бо тому що є в опері є танці, які він нам ставив, і дуже цікаво з ним працювати. Він такий дуже позитивний, мега енергійний, і він дуже багато не тільки в танцях підказував, а він був присутній на всіх репетиціях і підказував, як краще як себе може пластично повести в ті чи інші ситуації. Ось, то дуже, дуже цікаво з ним працювати, спілкуватися. Ми багато ще говорили про, він розповідав про свої постановки за кордоном, в Італії, зокрема. Такі модернові. Ось, і, ну, так, цікава співпраця, цікавий досвід.
багато задоволення від тої співпраці отримуєш просто. Віталій, а от скажіть, дайте мені, чи можливо спробуйте, дайте відповідь на таке запитання. Ви знаєте, чимало чув не те, що класичних опер, а вже, скажімо, те, що почали писати в другій половині, навіть наприкінці 20-го століття, те, що потім назвали рок-операми. Ну, вперше, да, там, що там приходить, Ендрю Ллойд Вебер, привид опери, коти і тому подібне. От, коли слухаєш, ну, прекрасно, все прекрасне, музика, виконання, хоча мінялися і акторські склади, але, ну, звучить воно чудово. А от хочеться, ви знаєте, десь аж викручую всередині і думаєш, а от коли в наше українське таке з'явиться, як ви гадаєте, от Лис Микита, чи не стане це своєрідним таким, знаєте, стартом чи початком, що а от так ми вам відповімо на ваші рок-опери? І... Ви знаєте, в Лис Микита, тут Іван Небесний, композитор, він використав такі легкі, прості на перший погляд мелодії, гармонії, так, що вони дуже, дуже легко запам'ятовуються. І місцями, я вже зі всіма говорив, от там є такі місця, от я кажу, тут ще би електрогітару і все. І це просто такий, знаєте, кач починається. І тому, якщо б була ще присутня електрогітара, все, бас-гітара, все, це можна було б називати справжньою рок-оперою, тому що там, ну, якщо послухати і так вслухатись, ну, це щось фантастичне. І я думаю, що, ну, до рок-опери ще далеко, так, але вона, Лис Микита, не є таким, зовсім не є класичною оперою. Це є сучасна, зрозуміла музика для всіх. Там нічого немає такого, чогось супер надзвичайно складного для сприйняття. Всі багато просто діток, вже я не раз чув, просто виходять після вистави відразу і співають Лис Микита, Лис Микита, Лис Микита, Лис Микита. І все, і от бо там багато то разів повторюється, і просто дітки від того собі, ну, так, вірусні так звані мелодії, так уже з'являються. Так. Ви знаєте, от не можу сказати, що знову ж таки мені довелося багато де чути наживо справжню українську оперу. Хоча, ну, ви знаєте, ніщо не може мене, наприклад, зупинити, щоб не подивитися і не послухати «Запорожця за Дунаєм». Отака одна така, от єдиний факт, це має бути Вольгамут співвиконувати партії, і Паторжинський, так, якщо я не помиляюсь. Так, щось, Віталій, ви пропали. Ой, вибачте. Так. Зараз. Тому що я вас чую, і ми вас чуємо, тільки не бачимо. Так, я десь пропав. Зараз, секундочку. Просто камера вимкнулась, напевно. Так, щось з камерою. Зараз. Ось так мало би бути, видно. Не хоче працювати. А от давайте ми вас зараз перенаберемо, спробуємо. Шановні телеглядачі, ще раз хочу нагадати, що з нами сьогодні на зв'язку Віталій Роздайгора, співак Львівської національної опери. Говоримо про світову прем'єру опери «Лис Микита», яка відбулася наприкінці лютого в Львівській національній опері. О, знову Віталій з нами на зв'язку. Власне, до чого я веду? Ви знаєте, знову ж таки, коли ми говоримо про опору, це вже такий, знаєте, такий стійкий стереотип, що якщо опера, значить, це має бути італійці, це щось отакий от класичний варіант. А от, власне, бачення української опери,
Ну, дещо воно не дуже таке от реальним уявляється собі. От я хотів би у вас запитати, можливо, ви десь просвітите нас. Що ж наразі з українською оперою? З українською оперою, ви знаєте, зараз дуже багато, ну, «Лиц Макіта» був написаний на замовлення львівської опери, на замовлення режисера Василя Вовкуна. І наскільки я знаю, наскільки я чув, що, ну, тобто, в нас у Львові це є такий перший початок, що написана опера на замовлення саме. І українська опера також починає розвиватись. Починають молоді композитори з свіжими ідеями, з враховуючи всі концепції, всі побажання, так би мовити, від звичайних слухачів, глядачів, так, вони починають розвивати щось писати нове, щось цікаве, щось неординарне. Для зрозуміло, що, ну, якщо опера буде написана там в 2020 році, її ніхто не буде ставити. Ну, хіба що це буде задумано концептуально в стилі там 19-го, 20-го, ну, початку 20-го століття, так? І українська опера починає виходити на новий рівень, крім того, бо тому що мало є написаних, так? Є там Наталка Полтавка, Запорожець за Дунаєм, потім що там Богдан Хмельницький, так, і вони вже відомі людям в класичних постановках, і їх ніхто наразі ще не пробував ставити в, ну, якихось сучасних таких версіях, так, і напевно, можливо, і не будуть пробувати, бо тому що там, ну, текст так відповідно написаний, що ось має бути отака канва. А сучасні композитори, вони мають повне право на те, щоб писати в будь-якому, під конкретну якусь постановку чи ще щось. Тобто зараз розв'язані руки, і знаю також, що незабаром, десь дуже-дуже скоро, якщо я не помиляюсь, в травні, також має бути прем'єра в Харківській опері. Правда, я не пам'ятаю назви опери, але написано сучасними композиторами. Потім, знову ж таки, львівські композитори мають таку ідею, і напевно, що вона вже втілюється, написати оперу пам'яті героя України Василя Сліпака. І мені цікаво просто, де вона буде поставлена. Ну, точно в Україні, і просто цікаво буде, як це буде дивитись і слухатись. І в якому то стилі буде написано також. Тому українська опера починає виходити на потихеньку, так, на європейський, на світовий рівень. І я думаю, що ближчим часом ми будемо мати дуже багато прем'єр новин. Віталій, в такому випадку, знаєте, не хочу виглядати невігласом, проте, як ви гадаєте, чи наше сучасне суспільство взагалі, воно потребує опери? Чи цікава вона суспільству? Чи готове воно приймати це? Ви знаєте, я теж задавався собі тим питанням, і на мою думку, опера, навіть класичні опери, там Верді, Пучині і так далі, так, вони сприймаються по-різному. Якщо дивлюсь в театр, коли приходять, так, вони приходять, здебільшого це люди там за 30, за 40 років і так далі. Приходять послухати молодь мало цікавиться оперним мистецтвом, ну, меншою мірою, крім музикантів, так? Тому що їм місцями то не цікаво є. Місцями там постановка чи сама музика не цікавить, бо в нас естрадне мистецтво на даний момент переважає над оперним. І тому, напевно, завдання постановників, так, зробити
виставу такою, щоб було цікаво дивитись, слухати. І тому зараз в світі переважає дуже велика тенденція сучасних трактування кожної опери, так? І там зачіюється буквально все, що можливо. Ну, тобто світло, звук, там декорації фантастичні якісь, або ну, тобто все, що можливо, і з опери роблять фільм, так би мовити. Так? І це все рівно, щоб піти в кінотеатр, подивитися якийсь фільм, посидіти з попкорном, ну, але тут, звичайно, без попкорну бажано в театр прийти і подивитись цікаву оперу з цікавою постановкою. І тому, напевно, режисери мусять враховувати такі тенденції, що кому буде, ну, то, так би мовити, вік глядачів, вподобання глядачів, і якось якимось чином трошки дослухатись до того, так, щоб наповнити зал різними поколіннями, не тільки там приблизно одного віку, а різними. І яка б то постановка не була. Я з вами абсолютно солідарний саме в цій думці. Віталій, скажіть, будь ласка, для того, щоб побачити Микиту наживо, почути, необхідно їхати виключно до Львова, в Національну оперу, чи є можливість, що десь ви будете гастролювати, чи готові якісь інші театри оперні приймати? Ну, наразі треба поки приїхати до Львова, подивитись виставу, випити смачної львівської кави, а вже ближче, напевно, то треба вже дирекції запитувати, чи вони, напевно, що є якісь плани є на гастролі в інші театри, в інші міста. І я думаю, що ця вистава буде... вийде за межі Львова, так, за межі львівської опери, і правда, я не знаю коли наразі. Але поки ми ще нікуди не їдемо, приїжджайте до Львова. Що ж, дякую за запрошення. Та найближча дата 15 березня, буде дві вистави в 14-й годині і в 19-й годині. Так що обов'язково приїжджайте, квиточки ще, я думаю, є. І неділя, вихідний, можна гарно провести у Львові. Що ж, дякую, Віталій. Було надзвичайно приємно познайомитись з вами, поспілкуватись. Дякую за те, що знайшли час вийти з нами на зв'язок. Дякую вам. Сподіваюсь, що вже побачимось у Львові, в Національній опері. Так, обов'язково. Ну що ж, а я ж бажаю вам аншлагів і, звичайно, вигуків «Браво» і «Біс». Дякую. На все добре. Гарного дня. На все добре. Гарного дня. До побачення. До побачення. Що, шановні телеглядачі, з нами на зв'язку був співак Львівської національної опери Віталій Роздайгора. Ну от що ж, тепер маємо ще одну сучасну українську оперу, яка може достойно відповісти навіть класичним. Я в цьому переконаний. Що, ми робимо поки що паузу. Потім в нас інформаційна добірка і ще в нас буде пряме включення з самого Китаю, то залишайтеся разом з громадським інтерактивним телебаченням.